У Житомирі зріс попит на генератори. Через довготривалі відключення електроенергії все більше містян планують придбати безперебійні джерела живлення, говорить Володимир, керівник відділу інструментів одного з будівельних супермаркетів міста. Люди раніше не цікавились, бо, якщо ви пам'ятаєте, спочатку війни був такий період, що дуже теж світла не було, то тоді дуже багато людей брали генератори, ринок був перенасичений, а пройшло деякий час і люди перестали брати. Але, як показує практика, знову виникає така ситуація, що знову є потреба в генераторах. Володимир говорить, що ціна на генератори від 20 тисяч гривень до 33 тисяч гривень. Генератори представлені у нас від, скажімо так, 2 кВт і до 5 кВт, дізельні і бензинові. Для того, щоб людина зрозуміла, який їй треба генератор, вона повинна прорахувати для себе, що вона хоче, щоб під час світлозникнення, що в цей час працювало. Якщо ми говоримо про мінімальне, це холодильник, там зарядка якогось телефона, пару лампочок, з головою вистачає 2 кВт. Якщо це приватний будинок і люди хочуть, щоб було більш загружено, то це як мінімум 5 кВт повинен бути генератор. Попит на джерела світла на акумуляторах, ліхтарі на батареях та павербанки на початку літа знизився. Проте з початком довготривалих відключень електроенергії зростає, говорить Євгеній, консультант одного з будівельних супермаркетів міста. На ліхтарики зараз ціна приблизно від 90 гривень і до 1500 в середньому. Майже всі ліхтарики, які заряджаються, вони підтримують зарядку від павербанку. Є навіть настольні лампи, які підтримують зарядку від павербанку. Частіше стали купувати лампочки на акумуляторах, каже Євгеній. Виглядає як звичайно, але працює незалежно від світла. Просто затискайте контакти і воно змінюється. Декілька режимів в залежності, яке світло ви любите, яскравіше, темніше. Кореспонденти Суспільного розпитали житомирян, чи готові вони до довгих відключень електроенергії. Павербанки закупили, так. Хочемо ще купити оцей великий безперебійник. Вчора виключали, позавчора виключали, на 4 години. Чи, можливо, закупили за останній час генератори, павербанки? Ще в тому році. Ви готувалися ще в минулому році? Да. В цьому році, можливо, плануєте щось докупити? Можливо, ще один генератор. Ми ж не можемо змінити, якщо це світло виключають, правда? І багато російських ракет прилетіло в енергосистему, тому треба все робити так, щоб головну проблему вирішити. А якось підлаштовуєтесь під це виключення світла? Можливо, закупили генератори, павербанки? Павербанки є. Зараз, як кажуть, як це, ще поки є, яка, а вчора пропадало на 6 часов, то що, яка, не було то що. А як переносите ви особисто таке довге відключення світла? Дуже тяжко. Дуже. У мене якась в хаті два інваліда, то що якась дуже тяжко, то що якась то саме. Але що, терпимо, якась якось виключуємося. То, а чи, можливо, закупляли павербанки, генератори, щось таке? Ні, тому що ми на етажах, то нам туди якась не це якась. А ні вентилятора, ні кондиціонера немає. 16 липня парламент прийняв закони, які знімають мито та податок на додану вартість обладнання, яке забезпечує енергоживлення, каже Олег Пензен, директор економічного дискусійного клубу. Мова йде на повербанки, мова йде на інвертори, мова йде на засоби переноживлення, то ті всі акумулятори, на це все, що має бути поставлено людям. В чому є проблема? Проблема є в дефіциті. Тобто, умовно, коли ви маєте значно більший попит, ніж пропозицію, ви будете мати ситуацію, при якій, незважаючи на зменшення податкового тиску на ті види продукції, у вас ціна, можливо, не зменшиться. От в чому є питання. Тому, як на мене, тут надзвичайно потрібно бути уважним зі сторони податкових органів і, напевно, через деякий час після того, коли почнуть працювати ті умови зняття податків, треба буде, щоб держава уважно прослідкувала, чи не збільшилися доходи компаній, що торгують цим видом продукції, і чи вони відреагували на зменшення податкового тиску. Марія Кравчук, Ігор Кучин, Суспільне новини, Житомир.